Вітаю в ефірі передача «Перевізник». Я є автор і ведучий Олександр Василичин. Сьогодні дивіться про таке. Тимчасові, транзитні чи напівлегальні. На вітчизняних автошляхах більшає авто на євро-номерах. Які норми діють при в'їзді в Україну машиною з закордонною реєстрацією і наскільки обмежено їхнє перебування на території країни? Машини можуть перебувати в статусі тимчасового ввезення і в статусі транзиту. Економна подорож. Якщо витрати на пальне є одними з найбільших у сімейному бюджеті, експерт радить, як набагато рідше заїжджати на заправку. Економія складається з нескольких частей. Ну, одна із самих головних болезней, скажімо, це розход топлива. Відомо, що під час везення транспортного засобу на територію України його потрібно розмитнити. Між тим, власне поняття розмитнення викликає певні негативні емоції в охочих привезти авто з-за кордону. По-перше, через податки, по-друге, певну неясність їхнього нарахування. Тож, в якому статусі авто на іноземній реєстрації, і що потрібно знати про митні нюанси, дивіться далі. Доступні авто з Європи. Якщо в Україні іномарка коштує 15 тисяч доларів, у наших західних сусідів цю ж машину можна придбати у рази дешевше. Навіщо ж тоді платити невідомо за що, вважають співвітчизники, і все активніше користуються автомобілями на європейських номерах. За підрахунками, кількість таких транспортних засобів в Україні вираховується сотнями тисяч. Легалізувати чи поставити їх поза законом експерти і законотворці і досі ламають списи у пошуках оптимального рішення. Наразі передбачено, так би мовити, два статуси для авто, ввезених на митну територію України і не знятих з обліку іноземної реєстрації. Це тимчасове ввезення і транзит. В статусі тимчасового ввезення вони можуть бути завезені як резидентами, так і резидентами. І якщо не резидент завозить в статусі тимчасового ввезення на митну територію України даний автомобіль, який не знятий з обліку іноземної реєстрації, згідно частини першої статті 380 Митного кодексу України, він може перебувати до одного року на митній території України. Якщо це завозить не, тобто резидент, він може тільки в режимі транзиту, згідно статті 95 Митного кодексу України, 10 діб території України і 5 діб в межах одної області. Варто зазначити, що тимчасово ввезені транспортні засоби можуть використовуватися винятково тими громадянами, які ввезли їх в Україну для особистих потреб. Такою особою може бути і резидент, тобто громадянин України, однак після сплати всіх митних платежів, які відповідно до закону передбачені при імпорті такої техніки. Я розумію, що люди хочуть користуватися тими машинами, які, на їх думку, мають набагато кращі умови експлуатації, техніку і все інше. Але я вважаю, що ми маємо поважати свою країну теж. Чому цей секонд-хенд продається так дешево? Тому що європейці дивляться на екологічні норми. Пошуки прогалин у митному законодавстві тривають. У службі посилюють контроль за виконанням правил тимчасового ввезення транспортних засобів на територію України, а також за строками транзитних перевезень. В залежності від прострочення термінів передбачені штрафні санкції 8,5 тисяч гривень і 17 тисяч за перевищення ліміту тимчасового ввезення. Але конфіскація транспортного засобу не загрожує. Поточного року складено 217 протоколів на понад 700 тисяч гривень, половину суми стягнуто. До 5% справ водії оскаржують, мотивуючи обставинами непереборної сили. В основному це коли водії не погоджуються про те, що вони протермінували з якихось причин. Наприклад, там транспортний засіб ремонтувався або людина хворіла, але разом з цим вони не виконали вимоги Митного кодексу України і не звернулися вчасно до митниці для того, щоб митниця врахувала даний момент і перевірила. Чому так? Тому що бували випадки, коли громадяни, виїжджаючи, наприклад, надають довідку з СТО і акт виконаних робіт. По факту ми приїжджаємо туди, починаємо опитувати, піднімати журнали обліку і так далі. Транспортного засобу фактично там не було. Відповідно до букви закону, придбати автомобіль за кордоном і уникнути сплати мита неможливо. Такий вигляд має митний калькулятор для транспортних засобів. Ввізне мито, що складає 10% від сумарної митної вартості. Акцизний податок нараховується по-різному для різних типів транспортних засобів.
ПДВ, який становить 20% від суми митної вартості, ввізного мита та акцизного податку. Також авто має бути не старше 2010 року випуску, відповідати екологічним нормам Євро-5, а з наступного року Євро-6, а також не з територій, що визнані агресором чи ведуть агресивні дії проти України. До слова, акцизний податок для електромобілів, які активно імпортують з Північної Америки і Канади, складає 109 євро, а мито взагалі скасовано. Найпоширеніші автомобілі, які на даний час возяться в зоні діяльності митниці, це автомобілі з об'ємом двигуна від 1500 до 2,2 об'єм, дизельний двигун. Ставка акцизного податку становить 26,7 євроцентів, що складає десь приблизно з одного автомобіля 570 євро акцизного податку. До цього, до набрання чинності дії цього закону, цей податок сплачувався в розмірі 4,5 тисяч євро. Серед скасованих податків – утилізаційний збір, імпортний збір, спецмито. Під час процедури розмитнення, аби отримати вітчизняні номери, авто оглядають експерти та враховують усі можливі пошкодження. Тоді ж, залежно від їхньої кількості, оцінюють розмір мита. За часом відповідний експертний висновок триває не більше 20 хвилин, плюс ще стільки ж для оформлення декларації. Після доставки транспортна зону митного контролю подається митна декларація для митного оформлення, вона приймається для митного контролю, автоматично визначається інспектор, який буде здійснювати виконувати митні формальності. І, зокрема, хочу зупинитися, що кожен інспектор підрозділу митного оформлення, який здійснює митний контроль та митне оформлення таких транспортних засобів, повинен обов'язково ідентифікувати даний транспортний засіб. Для цього він під час здійснює огляд транспортного засобу, здійснює його ідентифікацію, тобто перевіряє номер кузова, а також визначає інші характеристики даного транспортного засобу, в тому числі комплектацію, його технічний стан, які можуть впливати, які впливають на визначення вартості даного транспортного засобу, митної вартості, відповідно, в цілому на обов'язкові митні платежі. Кількість транспорту, ввезеного з Європи, на який чіпляють українські номери, щороку зростає, констатують на митниці. Протягом 2017-го оформлено 870 авто. В той же час, до моменту набуття чинності закону щодо стимулювання ринку вживаних авто, було розмитнено лише 20 легковиків. Як можна заощадити на пальному? Можливо, найрозумніше рішення – вибрати більш економний автомобіль. Але якщо такий у вас уже є і змінювати його ви не плануєте, скористайтеся наступними порадами нашого постійного автоексперта. Порада перша – аеродинамічна. Геть увесь баласт. На розход топлива у нас впливає аеродинаміка. От зачастую ми бачимо, їде автомобіль з боксом на криші, з багажником. І вполне можливо, в даний момент і не потрібен. А аеродинамика она сильно ухудшает, особенно боксы. Значит, если вам он не нужен, надо его снимать. Если в городе это не столь актуально, но на трассе уже на скорости от 90 и выше километров, расход топлива может увеличиваться до 5-7%. Это не так уж мало. Порада номер два – стежте за справністю автомобіля, усіх його вузлів і агрегатів. Вчасне ТО заощадить на пальному мінімум вдвічі. Прикладом, зношений двигун збільшує витрату бензина чи солярки до 20%, засмічений повітряний фільтр – до 10%, а невідрегульований розвал сходження – ще мінус 10% від чесно зароблених. Большую роль грає в розході топлива – це так називаємо лямбдозонд, кислородний датчик. Неісправний лямбдозонд – также может привести до 10% перерасхода топлива. Значит, это надо проверять на диагностике. Ну, зачастую зажигается лампочка чек-инжин, значит, если она горит, надо на диагностику и проверить. Если что-то, приходится менять лямбдозон. Конечно, он не дешевый, но дешевле его поменять, чем ездить на неисправном автомобиле. Потому что он влечет не только расход топлива, но и другие проблемы. Второе – это датчик ДМРВ. Датчик моментального расхода воздуха. При неисправности этого датчика расход может увеличиться вообще в два раза.
Порада 3. Перевіряйте тиск у колесах. Він повинен бути завжди в нормі, передбачений технічними умовами вашого транспортного засобу. Зниження цього показника всього на 2 кг на квадратний сантиметр збільшить витрату пального приблизно на 2-3%. Але перекачувати шини експерт також не радить, адже тоді збільшиться навантаження на підвіску, а значить ремонт ходової не змусить себе довго чекати. Четверта порада – це гармонія, єднання автомобіля і водія, розуму і механізму. Чим більше в авто всіляких електронних механізмів, що думають за вас, тим складніше досягти взаєморозуміння. Тому вимикайте всі зайві пожирачі палива, у першу чергу фари, протитуманки, гучну музику, а за можливістю і кондиціонер замінюйте відчиненими вікнами. Але пам'ятайте, температура усередині має бути лише на кілька градусів нижчою, ніж зовні. Сучасні автомобілі обладнані клімат-контролями. И сейчас уже компрессоры кондиционеров уже идут нового поколения с управляющим клапаном. Они, конечно, лучше старых компрессоров в принципе в плане эксплуатации. Но, естественно же, компрессор – это компрессор, который расходует какую-то энергию. Значит, расход топлива также с включенным кондиционером может увеличиваться на литр, а то и полтора литра на 100 километров. Я думаю, ну, если не слишком жарко, может, можно приоткрыть окошко и не включать его. Значит, есть на некоторых кондиционерах и климат-контролях так называемый экономный режим. Значит, пользуется экономным режимом. Но если уж очень жарко, ну, тогда уже приходится немножко идти на расход топлива, но получить какой-то комфорт. Делали испытания, по кругу автомобиль пускали. Значит, один двигался с открытыми окнами, другой с включенным кондиционером. Ну, то открытые окна там где-то снижали, конечно, аэродинамику автомобиля, расход топлива увеличился, но совершенно незначительно. Да, кондиционер, конечно, все-таки потребляет намного больше. Порада номер 5 – стиль їзди, і йому можна навчитися. Будьте передбачливі і послідовні за кермом, уникайте максимальних швидкостей, завжди оцінюйте дорожню ситуацію, вибирайте напрямок таким чином, аби шлях був рівним і не переривався. Експерт радить максимально використовувати кінетичну енергію автомобіля, що рухається, натискати на педаль акселератора і гальма якомога рідше, адже після гальмування доведеться розганятися, а це в чергове збільшує витрати пального. Якщо ми на скорості 90 км в час имеем там 8, при скорости 120 мы уже имеем 10, при скорости 150 мы уже имеем все 16 литров расхода топлива. И ускорение. При ускорении автомобиля тоже значительно повышается расход топлива. Поэтому не надо резко нажимать газ, сбрасывать. Вот вышли, держим там, самое экономичное, это у нас в среднем там, 3000 оборотов в минуту. Едем с разрешенной скоростью, ну, может, приедем там на 15 минут позже в ту же Одессу, поверьте, намного больше ви не виграєте, а того, що будьте спішити. І наостанок найголовніша порада – повага. Не порушуйте, не створюйте аварійних ситуацій і поважайте інших учасників руху. Це не лише зекономить бензин, а й збереже здоров'я. На сьогодні все. Зустрінемося за тиждень на Вінтері у Перевізнику. Бережіть себе!